той час, коли більшість населених пунктів області страждають через стихійні сміттєзвалища, діряві дороги, що відлякують туристів та підприємців, та інші нагальні проблеми, у Вільховецькій об'єднаній громаді активно приводять до ладу сільські шляхи, ремонтують заклади освіти і медицини та проводять роботи з благоустрою. Село Вільхівці, що на Тячівщині, нагадує маленький європейський населений пункт. Адже дивує навіть те, що на найвіддаленіших вулицях цього села відремонтовані дороги. І ще раз підкреслимо, це не проїзний автошлях обласного чи районного значення з інтенсивним рухом транспорту, а сільські дороги комунального значення, що навіть не перемикаються із центральною. На головній вулиці села Вільхівці після оновлення асфальтного полотна навіть промаркували покриття розміткою та розставили всюди знаки дорожнього руху. Тротуари ж тут облаштовують бруківкою. На перший погляд, нове дорожнє полотно якісне, проте час все покаже. Але сьогодні дорога міжнародного значення Київ-Чоп і то в гіршому стані, ніж тут покриття. З початку року у населених пунктах Вільховецької громади капітально відремонтували з десяток вулиць, з них три – у селі Вільхівці-Лази. За час того, як ми є об'єднана громада, у нас в селі зробилися три об'єкти. Це дороги. Так. Це вулиця Лесі Українки, вулиця Незалежності в селі Ракове і вулиця Курортна. Місцеві жителі не можуть натішитися довгоочікуваними роботами з ремонту доріг. Звісно, прожились ми почти своє життя, але половина віка ми чекали цієї дороги. Звісно, ми довольні. Ми пилі, прекрасно, життя стає краще. В цьому році дуже багато тут у нас у Вільхівських разах зробилося. Вільхівці зробили об'єднання. Я думаю, що люди дуже довольні. Я житель цього села, я цією дорогою, що зроблена, дуже довольний і дуже довольне населення цією дорогою. Дуже все пішло на кращу сторону. Окрім доріг, подбали у громаді і про енергозбереження. У 90% навчальних закладів шести сіл старі вікна та двері замінили на металопластикові. За кошти освітньої субвенції всередині частково проводять ремонтні роботи, а в планах ще початок будівництва нового корпусу школи у Вільхівських Лазах. У присілку діл, так у нас є такий присілок далеко, 8 кілометрів у Вільхівських Лазах, тому це село є. Школа була, початкова школа там ще з радянських часів побудована. Чуть не розпадалися. От тепер там відновили такі прекрасні там класи. Частково освоїли тут і медичну субвенцію. Перший поверх сільської амбулаторії у Вільхівцях вже реконструювали. Другий, де ще все діюча амбулаторія, у планах наступного року. Тут на перший поверх було виділено біля 500 тисяч гривень. Підрядник був наш, районний, де виготовлено проєкт. Фасад і на другий поверх амбулаторія, де знаходиться амбулаторія. Після виготовлення проєкту, проходження процедур експертизи буде роблено ремонт. У Вільхівцях оновили і футбольне поле. Тут поставили нову залізну огорожу, провели обрізку дерев, поле засіяли газонною травою. Старі дерев'яні лавиці замінили на сучасні стільці, поставили трибуну для зручного перегляду матчу. Спорт у громаді і надалі планують розвивати. У планах тепер у нас хочемо закупити спортивні майданчики для дитсадочків. Три дитсадочки у нас є. Вже прийшли, ну, сьогодні якраз прийшли рахунки. 110 тисяч, 88 тисяч і 90 тисяч. А ще тут освітлені вулиці та організований вивіз сміття в той час, як більшість населених пунктів страждають від несанкціонованих сміттєзвалищ. Звичайно, все добре, напевно, тільки на перший погляд. Мусить бути інша сторона медалі та приховані скелети у шафах. Та про це керівництво об'єднаної громади мовчить. Бідкаються тільки на сильну зайнятість та нестачу часу, адже плани амбітні, а роботи вдосталь, коли є кошти.